552, готов. 6 на радіо, на другому заряді, швидкі вогни. Це ці фосфорні? Угу. Так вони жили. Ти хоч не розвідчик, ні? Він душу мою відживляє. Провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Коли я піду навіть і долиною смертної тіні, то не побоюся злого, бо ти при мені.